розкішні бальні плаття, стильні зачіски, елегантні костюми чи фраки, романтична музика і твоє тіло поринає у танець. Що ж це вам нагадує? Уривок сказки чи фільму? Ні, це реальність. Казка, яка існує до наших часів. Вітаю вас! В ефірі Дзвонислава Данілов і програма «Навколо світу». Сьогодні ми дізнаємося усе про найвідоміші бали світу. Як і де підривається еліта Європи? Яка історія балів? Які відомі заходи проводили у Львові? Все це розкажемо просто зараз. Дозвольте запросити вас на вальс. Не один раз дівчата мріяли почути таке від своїх кавалерів і кружляти в красивих сукнях під божественну музику. І приємно, що такі традиції не зникають, а навіть навпаки, відроджуються і стають неймовірно популярними в Україні, Європі та цілому світі. Вам цікаво, як і де виникли бали? Тоді слухайте! Перший у світі бал пройшов у 1385 році на честь весілля Карла VI з Ізабелою Баварською. Але справжній розквіт епохи балів стався за Людовіка XIV. На українські землі схожі заходи прийшли набагато пізніше. А розпочну я з феєричної події – це імператорський бал у Відні. Імператорський бал, або як його ще називають – Грандбал, відкриває бальний сезон, проводиться в новорічну ніч в самому серці Відня в апартаментах імператора Франца Йосифа і його неперевершеної дружини Сісі. А сьогодні тут розташована офіційна резиденція президента Австрії. Біля входу у палац – караул імператорської охорони. Гостей зустрічають лакеї, на лавочках дівчата в пишних сукнях, а парубки в білосніжних перуках дарують їм маленькі подарунки. Все як у давнину. На балах заходу – суворий дрес-код. Для дам – довга вечірня або бальна сукня. Вона ні в якому разі не повинна бути чорного, темно-коричневого або сірого кольору. Вітається наряд відтінку слонової кістки або чайної троянди. Для кавалерів все набагато простіше – смокінг і туфлі чорного кольору, біла сорочка і метелик. А от ті молодики, які прийшли на бал без пари, повинні надіти чорного метелика. Ось така підказочка для дам, які шукають самотнього кавалера. Ще один славнозвісний бал – карнавал масок у Венеції. Та взагалі маски і Венеція – поняття нероздільні. Але раз на рік ви можете тут загубитися, навіть якщо знаєте місто, як свої 5 пальців. А все тому, що на кілька днів у році місто перетворюється на казкове королівство масок. Обов'язковий дрес-код кожного на карнавалі – звичайно ж маска, а також плаття або святковий костюм. Віденський оперний бал – один з найстатусніших балів, що традиційно проходять у знаменитій Віденській опері. Він збирає знаменитостей з усього світу. Величезний зал опери на час балу прикрашається композиціями з 60 тисяч троянд. Гостей обслуговують сотні осіб. Є навіть взуттєвий майстер, який піклується про загублені підбори і зламані шпильки дамських туфелек. На місці є і кравець. Якщо раптом трапиться якась неприємність з фраком або сукнею, оперний бал – подія настільки визначна, що транслюється в Австрії в прямому ефірі і ще в 50 країнах світу. А зараз я вам розкажу про Дрезденський бал. Ще 100 років тому цей бал був одним із найосновніших балів у Європі. Однак традиція перервалася через Другу світову війну. Тоді від будівлі опери, де проходило свято, залишилися тільки руїни. Але от з недавніх пір кожного січня двері відкриваються для гостей.
Ласкаво просимо на бал. Також популярними є цукерковий бал, бал квітів, кавовий бал, карамельний бал і десятки інших танцювальних заходів у світі вистачає. А знаєте, яка історія балів у Львові? Львівські бали – це розважальні заходи, які зародилися у місті в 60-х роках 18 століття. Вони поєднували в собі, окрім танців, ще й інші веселощі – ігри, маскаради. А засновниками цих розваг стали варшавські підприємці Гемпель і Девільє. Танці влаштовували також на честь приїзду до Львова поважних гостей, коронованих осіб з Європи, австрійських імператорів, знаменитих артистів. Популярним приміщенням для влаштовування балів у тогочасному Львові було шляхетське казино. А сьогодні це легендарний будинок вчених. До речі, тут і зараз проводяться бали. Не вірите? Дивіться! Якщо мрієте хоча б на день перетворитися на принцесу з відомих казок, вас чекають львівські і світові бали. Повірте, пережиті емоції ви ще довго не зможете забути. Можливо, знайдете і свою половинку. Думаю, схожі заходи поєднали серця не однієї пари. Що ж, а на сьогодні все. Подорожуйте з програмою «Навколо світу» і дізнавайтеся усе про найцікавіші події і місця планети. В ефірі була Дзвенислава Данілу. Па-па!